Напад на обмінний пункт стався тоді, коли жінка-касир вже його зачиняла. Невідомий чоловік накинувся на неї, ударив в обличчя та, погрожуючи пістолетом, заштовхав назад в приміщення обмінника, де забрав з каси 1 мільйон 600 тисяч гривень у різній валюті. Після чого нападник зник у невідомому напрямку, а касирка одразу викликала правоохоронців. Власник обмінника телефоном розповів, що усі необхідні заходи безпеки, як то камери та тривожна кнопка, у закладі були, а от охоронці, нарікає, могли бути спритнішими. Охорона є, коли вона їхала 13 хвилин, а по регламенту має їхати 5. Шоковану касирку з тілесними ушкодженнями доправили до лікарні, а потім після обстеження та надання допомоги відпустили додому. Та вийти на роботу після такого вона поки що не змогла. Нині в обміннику працює нова касирка. Сьогодні тут про напад знають лише з чуток. Тут люди торгують овочами та фруктами і то по півдня. Увечері можна зустріти лише тих, хто повертається з роботи. Ми нічого не слышали, ми тільки сьогодні все узнали, що порабали обмінку. Ну, це шкода було. Уже пізно вечором, але ми тут працюємо до 3 годин. Тим часом правоохоронці відкрили провадження за статтею «Розбій» Кримінального кодексу України. Нині вони вилучають записи з камер відеоспостереження, встановлених на будівлях неподалік, та шукають свідків. Зловмиснику, якщо його, звісно, знайдуть, загрожує до 15 років ув'язнення з конфіскацією майна. Аліна Курилович, Роман Даніщук, агентство телевидіння «Новості».